Лук'ян, як справи? Все добре. Круто! Леді Баг, як справи? Я Леді Баг. Отже, як бачимо, наші нові друзі, сім'я Ярмоленків, скоро таки повернулася в Дахаб. І сьогодні ми разом їдемо до Лагуни, аби стати свідками одного цікавого майстер-класу. Кайтсерфінг особисто для нас є доволі екзотичним видом водного спорту. Але в Дахабі ця атракція є такою ж популярною, як дайвінг та віндсерфінг. А тутешні постійні вітри ще й забезпечують одні з найкращих умов на цілій планеті для любителів з вітерцем погасати на хвилях. І саме сьогодні на пляжі Лагуни дає ознайомчий урок для всіх бажаючих майстер кайтсерфінгу з України Сергій Сергієнко. Окей, отлично. То есть у нас есть специальный насос, на котором есть манометр, да, называется. Якщо людина вибирає якийсь вид спорту, мабуть, це все-таки продовження її внутрішнього, те, що вона відчуває. Хтось обирає велосипед, хтось обирає плавання, де більш спокійно і можна медитувати по-різному. Кайтсерфінг для мене це така активна медитація, чим я займаюся. Как обращаться с кайтом? Всегда мы обращаемся с кайтом только за центральный баллон. Кайтсерфінгом я вже почав займатися давно, і це, мабуть, був такий один із останніх екстремальних видів спорту, який я спробував. Причому я йшов до цього поступово. Перший раз я взагалі побачив кайт і спробував у 2008 році. В Києві. Я ще в той час навчався в університеті. До мене підійшов мій друг, товариш, сокурсник, каже: ось є така класна штука, у нас хтось в сітці внутрішній в КПІ викинув об'яви, що шукають підходящих людей, хто хоче трошки змінити своє життя, віддатися таким авантюрним діям. У той час для мене це звучало дуже так романтично, кльово, студентський вод. Але в мене була своя ідея, коли я закінчив університет, щоб працювати якраз над своєю професією, яку я здобував на той час в КПІ. Тому ця ідея, вона трошки так відійшла на другий план. В Україні насправді дуже багато є місць, де кататися, навіть більше, ніж в наших країнах європейських, в тій самій Польщі, Росії, але розвинений він чомусь гірше. Можливо, це все зв'язано якось із політичною підтримкою спортивних різних заходів, які проводяться. Я просто подорожував останніх 5-6 років, 7, і насправді маю дуже слабе уявлення, що зараз відбувається з кайтсерфінгом в Україні. Я точно знаю, в принципі, ком'юніті, які цим займаються, але за останні декілька років я не побачив ніякого такого великого росту, який був навіть 5 років назад, коли я починав цим займатися. Тому зараз я повертаюся в Україну, і ми цього трошки виправимо. Всі будуть кататися на кайтах. Тому що кайтсерфінг – це просто. За моїми плечима є досвід навчання і малюків. Тобто наймолодший це була дівчинка 7 років, яку я навчав, в принципі, успішно. І також була цікава пара пенсійного віку, чоловік та жінка 76-77 років. В них, звісно, не було такої цілі навчитися кататися і подорожувати, але один із гештальтів, мабуть, свого життя під кінець, мабуть, вони закрили. Тобто, вони навчилися контролювати кайт, стоячи на місці, без екшену, без драйву, без екстриму, а просто раді фану. Це було прикольно. Третий закон Ньютона уже учили в школе. Чем больше сила действия, тем больше силы противодействия. Кайтсерфинг — это просто. Вот, поэтому, когда мы сделали из нашей петли супер петлю, тогда мы можем вставить вот этот узелок вовнутрь и затянуть его. И теперь смотрите, что происходит. Наш же кайт постоянно от нас стремится улететь, да, так как он за нас держится, или мы держим его за стропы, соответственно, он будет натягивать нашу петлю, и наша система будет автоматически затягиваться и очень просто держаться.
Люди в кайтсерфінг приходять, мабуть, з якоюсь одною цілею, тому що їм подобається, як це виглядає. Це, мабуть, стиль життя, він так підштовхує такої іконічної серферської романтики. Але насправді, коли ти вже починаєш в процесі навчання пізнавати всю цю істину, ти трошки переформатовуєшся і робиш те, що тобі подобається. Тому кайтсерфінг відкриває набагато більше граней. Це дуже сильно розвиває, я вам скажу так, навіть не тільки в плані спорту, в плані спілкування з людьми, в плані відкриттів, подорожей і так далі. В Дахабі Сергій є учасником цілої команди професійних інструкторів, котрі створили тут станцію кайтсерфінгу. Это Саша, наш главный инструктор. Он Виктор, владелец станции. Як я вже сказав, кайтсерфінг – це дуже просто. Насправді цьому дуже просто навчитися, і це дуже просто так само, як виглядає збоку. Просто до цього треба підійти системно. Тобто займатися не самонавчанням, а прийти до професіоналів, в кайт-школу, де тобі підберуть правильне спорядження, де тобі розкажуть, як правильно все застосовується, де за тобою закріплять професіонального інструктора, який буде твоєю кайт-нянею від моменту, коли ти вперше попробуєш контролювати кайт, до моменту, коли ти будеш вже їздити на дошці самостійно. Великий повний курс, він займає 10-12 годин, в залежності від людини. Пошагова система, виходячи десь на годину-півтори кожен день з інструктором на воду, через 3-4 дні ти вже зможеш кататися самостійно на кайті безпечно. Зараз багато де подорожую, але з останнім часом, в принципі, я не знаю, з локдауном я відкрив для себе якось інші країни. Туди, куди не намагався їхати, але так вийшло, що я тут. Одним із таких місць зараз знаходиться в Дахабі, Єгипет. Дуже прикольне місце, якщо ніхто не був. Якщо всі були в Єгипті, ніхто не був в Дахабі, то це трошки інше. Рекомендую, так? Я ж правильно кажу? А зараз ми відвідаємо ще один популярний пляж в Дахабі – Іл Гарденс, який також називають Ель Гарден. Це місце приваблює не лише красивим кораловим рифом, а й цілим рядом колоритних традиційних ресторанчиків на набережній, де можна файно посидіти між пірнаннями. Намерко. Так. Ти мені вдягнеш. Добре. Але я без ластів. Без? Так. Але з маскою, з трубкою? Так, я з кроксами. Я в кроксах. Це з ластами прикольніше. Чому? Будеш швидше плавати. Ну, але ж я не вмію. Ти я теж не вмів, треба вчитися. Вдягай маску. Давай. Прошу. Ой, дивись. Ага. Що, камінчик? Ні, пісочок. Прошу. Давай. На Ель Гардені не просто красивий риф, а ще й присутня відчутна глибина. Тож чимало досвідчених дайверів вважають його хорошим підготовчим майданчиком перед найсерйознішою точкою Дахаба – легендарною блакитною дірою, з якою ми ще познайомимось. Поплавали, зголодніли, замовили чай і замовили такий якийсь хліб всередині з сиром, і до нього ще була картоплечка і овочі, свіжі овочі. Отака страва тут коштує 60 фунтів. Чай великий на 3 людини я замовила, то він коштує 40 фунтів.
Ну так, типу, якщо в локал їсти в кафешках а-ля Юм-Юм чи Ям-Ям, як він правильно називається, то там би було там 20-30 фунтів. Ну, тут ця страва 60, але воно того варте, бо воно велике. Зараз ми всіх пошеремо. Вони зараз просто Одна із особливостей Дахабу – коти. Вони тут дуже великі, у них довгі морди, вони дуже лагідні. І часто настільки, що їхні емоції зашкалюють, вони одразу починають кусати, потім знову труться, там лащаться, знову кусають. Дахаб – це місцина, де зустрічаються дуже різні, класні люди тут збираються. І також це місце, де за тиждень відбувається стільки різних подій, скільки, наприклад, за рік не відбудеться в місті Стрий. І от зараз дуже цікава подія відбуватиметься. Одного разу, рік тому, я була з Маркусиком в Швейцарії на фестивалі кіношному, де ми презентували наші відео «Двоколісні хроніки». І там ми з Марком подивилися кіно, яке називається «Співає Івано-Франківськ теплокомуненерго». І я така, який фільм, хто зняв цей фільм? Дивлюся, Надія Парфан, режисерка українська, думаю, вау, як круто. І тут на одній з вечірок в Дахабі мене знайомлять, кажуть, оце Надя, вона режисер цього фільму. Я така, що? Вау, як круто! І от зараз Надя буде презентувати ще один свій фільм тут в Дахабі, називається він «Жінки, що грають в ігри». Я Ілля Глечтейн, продюсер фільму. Ми тут займалися постпродукцією цього фільму. Протягом 2 тижнів робили монтаж і доводили колір, звук, субтитри і все інше, що треба, щоб фільм був. Власне, прем'єра фільму вже відбулася онлайн, але я зрозумів, що мені особисто бракує нормальної фізичної прем'єри, бо цей весь віртуальний світ, він абсолютно не може компенсувати безпосереднього погляду на аудиторію, яка дивиться фільм. Дуже цікаві і незвичні, і, на мою думку, локації відбувається ця прем'єра, тому що це таке колоритне вуличне кафе, яке дуже типовим є для країн, ну, зокрема, Південно-Східної Азії, з якими я знайомий. І одне із них саме тут, в центрі Дахаба. Я давно бачив це місце, як місцеві дивляться тут футбол і серіали, і заздрив їм, тому що вони так класно його дивилися, і їм тут щось хліб наливають, чай, каву. Я подумав, що я хочу зробити це тут, і мені вдалося домовитися з власником, і от зараз це відбудеться. Це у нас дахабська прем'єра на Синайщині і в Африці континентального масштабу. І це такий фільм про дівчат і про дівоцтво. І я думаю, що його зрозуміє будь-яка дівчинка, колишня, минула, майбутнє, а також хлопці, які знають класних дівчат. І він про те, що про те, що таке бути дівчинкою. Аудиторія велика прийшла і багато дітей. Чи можна дітям дивитися кіно? Дітям навіть треба, дівчаткам, щоб... Бо це про дівчаток, тобто дівчатка будь-якого віку, а хлопчикам, щоб краще розуміти світ дівчаток. Матюків немає. Що там є? Ну, є якісь зворушливі моменти дуже, але можна. І в Києві вже дивилися мами з дітьми і казали, що дуже рекомендують дітям. Одного вечора в ресторані «Сідакшн» ми потрапляємо на живий виступ неймовірно талановитої пари музикантів. Про подію класні Рєбзя, Алекс Сакі. Алекс з Брюсселя. Він перкусіоніст, але давно займається музикою. І зараз ця традиція Малі – це дуже класна
традиційна музика, історична, трошки не так багато людей, які займаються саме цими інструментами. Він сам робить хори, інгоні, ці інструменти, подорожує по Африці. Ось так. І його дівчина Сакі. Вони будуть виступати сьогодні. Музичні виступи в Дахабі відбуваються час від часу в кількох місцях. Зазвичай у камерній атмосфері затишних традиційних кафе для невеликої аудиторії. А можливість пограти має практично кожен бажаючий. Концерт Алекса і Сакі був першим, на який ми потрапили. І ми не лише подружилися з цією парою, а й загорілися бажанням створити щось спільно, адже також обожнюємо африканську музику. До речі, вже в наступному відео ми, фолькнери, теж зіграємо свій концерт на цій же сцені ресторану Seduction.